Всім привіт! Вітаю вас в новому дні. Для тих, кому сподобалось попереднє відео з йоги, пропоную сьогодні зробити коротеньку, дуже м'яку і приємну практику. Зручно сідаємо, розправляємо плечі, витягуємо спину і починаємо повільно дихати. Робимо глибокий вдих, видих. Намагаємось вдох і видих робити однакової довжини і в цьому положенні, дихаючи, розслабляємось. Розслабляємо живіт, груди, лице. Всі проблеми і переживання намагаємось залишити зовні, а наступні 10 хвилин подарувати собі радість та спокій, без великих очікувань від цієї практики, від себе і від цього дня загалом. Продовжуємо дихати, вдох, видих. М'яко розплющуємо очі і вкладаємо ліву руку на праве коліно. З вдохом підіймаємо праву руку догори, з видихом робимо нахил ліворуч. Не потрібно робити глибокий нахил, достатньо відчути приємне витяжіння в правому боці. Намагаємось не згинатись, а саме витягати праві ребра догори. Праве плече опускаємо вниз, не тягнемо його на вухо і м'яко дихаємо в цьому положенні. Вдох, видих, вдох, видих. З видихом заводимо праву руку за спину і робимо невеличку скрутку. Її не потрібно робити занадто глибокою, це перша скрутка. Достатньо трохи поворушити спину. Весь час продовжуємо витягатись вверх і м'яко і повільно дихати. Обережно повертаємось в діагональ до правого коліна. Робимо вдих і з видихом тягнемо ребра до коліна. Не потрібно тягнутись надто низько. Звертаємо увагу на те, що ліве стегно має залишатись на підлозі, і ми відпочиваючи м'яко дихаємо в цьому положенні. Намагаємось не вимагати від себе забагато, а просто насолоджуватись процесом, як в цій практиці, так і по життю. М'яко підіймаємось, повертаємось в нейтральне положення. І на цьому етапі можна змінити положення ніг. Можливо, на не зовсім зручне. І повторюємо в іншу сторону. Вкладаємо праву руку на ліве коліно. Робимо вдих, підіймаємо ліву руку догори. І з видихом нахиляємось праворуч. Намагаємось не закривати груди, а продовжувати тягнутись ними догори. І м'яко дихаємо в цьому положенні. З видихом заводимо ліву руку за спину, робимо вдох і з видихом робимо невеличку скрутку ліворуч. Маківкою продовжуємо тягнутись догори, плечі намагаємось розкрити і дихаємо в цьому положенні. М'яко повертаємось в діагональ до лівого коліна, робимо глибокий вдих і з видихом тягнемось грудьми до коліна. Слідкуємо, щоб праве стегно залишалось на підлозі, намагаємось не сильно округлювати спину і дихаємо в цьому положенні. Якщо раптом щось десь замліло, витягніть ноги
і розслабтесь, відпочиньте. Слухайте своє тіло і пам'ятайте, що все робите з любов'ю до себе. М'яко повертаємось в нейтральне попереднє положення і обережно лягаємо на спину. Дивимося, щоб поперек лежав на килимку, п'яти встановлюємо під коліна, намагаємось звести лопатки разом, розкриваємо плечі, руки вкладаємо вздовж тіла і обережно підіймаємо таз догори. Кубрик має бути підкрученим і в цьому положенні дихаємо. Намагаємось з кожним видихом підіймати таз вище. Слідкуємо, щоб груди не нависали на лице, а наша шия була розслаблена і в нейтральному положенні. І продовжуємо дихати в цій позиції. І з видихом повільно, хребет за хребцем, вкладаємо спину на килимок, продовжуючи підкручувати кубрик. Праве коліно притискаємо до грудей, а ліву ногу вкладаємо на килимок. Можна полежати так, а можна стопою правої ноги зробити декілька обертів в одну сторону і в іншу. Далі витягуємо праву руку в сторону, ліву руку вкладаємо на праве коліно і з видихом дивимось праворуч, а коліно заводимо в ліву сторону і робимо невеличку скрутку. Не обов'язково коліно має торкатись підлоги, головне залишати оба плеча на килимку. Намагаємось розслабитись в цьому положенні і м'яко і глибоко дихати. Обережно повертаємось назад і вкладаємо праву п'яту на ліве коліно. Розкриваємо наш таз. Можна залишитись в цьому положенні, а можна захватити себе руками під ліве коліно і м'яко і обережно тягнутись до грудей. Праве коліно має дивитись в сторону, а носочки мають бути направлені до себе. І ми дихаємо в цьому положенні, відчуваючи приємне витяжіння в правому стегні. Обережно відпускаємо, даємо час ногам трохи розслабитись, ними можна трохи потрусити. І коли готові, тягнемо ліве коліно до грудей, а праву ногу вкладаємо на килимок, намагаючись тримати її рівною. За потребою робимо декілька обертів стопою лівої ноги в одну сторону і в іншу. Вкладаємо ліву руку в сторону, а правою рукою з видихом тягнемо ліве коліно праворуч і робимо скрутку. Глибина скрутки може відрізнятися залежно від сторони, не звертаємо уваги, а продовжуємо слухати своє тіло. Дивимось ліворуч і слідкуємо за тим, щоб ліве плече не піднімалось з килимка. Розслаблюємось і дихаємо в цьому положенні. Дуже м'яко і обережно повертаємось назад, праву стопу підтягуємо до себе, ліву вкладаємо на праве коліно і розкриваємо таз. Можна залишити так, а можна руками захватити себе під праве коліно і підтягти ноги до грудей. Ліве коліно дивиться в сторону, носочки направлені вверх, поперек притиснутий до килимка, і ми розслабляємось і дихаємо в цьому положенні. М'яко відпускаємо руки, ставимо ноги на підлогу, трохи можна ними потрусити, щоб розслабити, і підтягуємо обидва коліна до себе.
можна трохи покататись вліво-вправо в цьому положенні, а можна взяти себе за зовнішню сторону стопи і вийти в положення щасливої дитини. В колінах 90 градусів, п'яти тягнемо догори, таз і поперек залишаються на килимку, і також можна зробити невеличкий масаж спини, качаючись вліво і вправо. І не забуваємо дихати в цьому положенні і насолоджуватись процесом. Обережно збираємо ноги і або перекатом, або через сторону сідаємо на килимок. Трохи компенсуємо роботу з тазом і з сидячого положення по черзі будемо вкладати коліна ліворуч і потім праворуч. Обидва коліна прямують до килимка, але якщо не виходить їх повністю покласти, нічого страшного, це нормально. Робимо так, як дозволяє наше тіло сьогодні. Витягуємо ніжки вперед, долоні вкладаємо під плечима і, намагаючись упиратись руками в підлогу, витягуємо спину і маківку догори, ноги залишаються активними і натягнутими. Продовжуємо дихати в цьому положенні, весь час зберігаючи витяжіння. Повертаємось в нейтральне положення, з якого починали нашу практику. Можна сісти на п'яти або схрестивши ноги. Якщо потрібно порухати шиєю, подивитись ліворуч, праворуч, потягнутись вниз, можливо зробити декілька полуобертів. Коли відчуєте, що вже достатньо, розправляємо плечі, тягнемо їх вниз, зводимо лопатки, повертаємо нижні ребра назад, не вип'ячуємо їх. М'який живіт, розслаблене лице, і ми відновлюємо дихання, роблячи глибокий повільний вдох і глибокий повільний видих. Дихати можна з заплющеними очима, розслабляючись і дякуючи собі за те, що знайшли сьогодні час для себе. Дякуючи своєму тілу за те, що воно в вас є і за те, як воно працює. Підіймаємо руки через сторони догори, робимо глибокий вдих і з видихом долоні до грудей. Намасте! Дякую вам за цю практику і до зустрічі в нових днях!